Вулицями Керчі тільки на човні, інакше краще не виходити. На східно-кримське місто впала майже двомісячна норма опадів. Після тривалої зливи розлилася місцева річка Мілєк-Чесмє. Так виглядає приватний сектор в районі вокзального шосе з висоти пташиного польоту. Підтоплено 236 будинків, зокрема на вулицях Жені Дудні, Комарова, Пирогова, вокзальне шосе, Совєцька та інших. Все середмістя та центральна лікарня були знеструмлені. Працівники КРЕС перевіряють трансформатори на пошкодження. Всі шляхи центральної частини міста перетворилися на річки брудної коричневої води, а в районі затопленого стадіону люди розчищали єдиний шлях для відходу води через грати поручнів. А де ж служба, які за це повинні отримати гроші? Тим більше в цей момент. Автобуси та вантажівки ледь пересуваються в болотяних потоках. Легковики і поготів стоять майже по дахи у воді. Сильними потоками змивало навіть кіоски. Бідна машина. Це ж... А так виглядають зали та коридори Керченського палацу культури «Корабель». Лише тиждень тому тут давали концерт до Дня Росії та звітували про відремонтований коштом окупантів дах. Чут все. Балкон, всі сидіння мокре, все мокре. Сильні пориви вітру при цьому ламали великі гілки та дерева. Тропічна злива вивела з берегів річку Джарджава, Аршинцево відрізано від центру Керчі, а мікрорайон Нижній Сонячний оточило величезне озеро, яке легковики подолати не в силах. Рятувати керчан терміново приїхав окупаційний голова Криму Сергій Аксьонов. Інспектував затоплені вулиці в моторному човні, а слідом за своїм лідером відчайдушно гребуть невідомі порубки в кашкетах. Та сторона почала спадати, з тої сторони річ. Вона і там прежде. Тобто ви технічно вважаєте, що ми зробити нічого не можемо? Слышь, ну реально, от я навіть з собою привез мільйоводкос. Взагалі нічого не можемо, виходить. Першу версію плавучого супроводу озвучив його радник. Мовляв, це МНСники пливуть до лікарні, їм так зручніше туди добиратися. В окупаційному МНС же заявили, що це не їх співробітники. Мовляв, це були цивільні. І вони, цитата, задоволені та щасливі повернулися на берег. Свою версію озвучив і Аксьонов. Нібито рятувальники супроводжують всі човни, бо мотор включати не можна, щоб його не пошкодити. А самі рятувальники в гідрокостюмах. Способ передвижения по городу Керчь, к сожалению, в районе больницы, ряда подтопленных зданий, сооружений. Сотрудники МЧС сопровождают все лодки, сопровождают их пешим, специально находятся в гидрокостюмах, включая двигатель из-за риска повредить винт, ну и получить травму, соответственно, невозможно. Поэтому это делается для всех без исключения, там, ну, я, соответственно, этим исключением не был. Точно так же мы проехали в больницу, ее надо было действительно приехать посмотреть, какая ситуация, что с лекарствами, что с продовольствием и так далее. Поэтому предлагаю всем паразитирование снять, сотрудникам МЧС слова благодарности, никаких сомнений нет, они сопровождают так всех без исключения. Але на відео добре видно, що у човні з Аксьоновим мотор працює, а люди на воді у звичайній формі МНС. І вони щосили намагаються човен наздогнати. З цього вже покепкували у соціальних мережах. А плавці ззаді – це охрана чи посетителі на прийом? А ззаді – це общественники пливуть? Надо було містами помінятися, Аксьонова з руководителями вплавь пустить, а мужичков – в лодку. У Керчі запроваджено надзвичайний стан. Евакуйовано 125 людей. Містян просять поки не вживати водопровідну воду навіть для приготування їжі. Владислав Стужук, Заман, АТР. Управляємості на машині 0.